7 в Україні. Перші події середи в новинах на Інтері. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. І розпочинаємо з подій на Сході. Там загострилася ситуація на Луганському напрямку. Надвечір бойовики з гранатометів та 152-мм артилерії обстріляли захисників Луганського. З мінометів 82-го калібру ворог бив по позиціях села Тобіля, Новолуганського та Лозового. Також на цьому напрямку російські найманці гатили з БМП. На Донеччині було дещо спокійніше. Під ворожим вогнем опинилися околиці Павлополя та Авдіївки. Втрат та поранених серед наших армійців немає. Ватажок бойовиків так званої ЛНР Ігор Плотницький втік до Росії. Про це повідомив речник МВС України Артем Шевченко у Фейсбуці. Між бойовиками днями стався конфлікт через розподіл влади. А напередодні в центрі міста з'явилася купа озброєних чоловіків у військовій формі без розпізнавальних знаків. Про це в соцмережах повідомили місцеві жителі. А вже ввечері до окупованого Луганська увійшла колона військової техніки. Відео в інтернет також виклали очевидці. Вони написали, що техніка прийшла з окупованого бойовика Донецька. Українські військові готові до будь-якого розвитку подій. Про це заявив Петро Порошенко. Через ситуацію в окупованому Луганську президент пізно ввечері скликав позачергове засідання воєнного кабінету РНБО. Голова держави доручив поінформувати західних союзників про провокації з боку російських загарбників, а ще про факти незаконного перетину російськими танками українського кордону. 158 українців і досі перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі Ірина Гаращенко. Під час зустрічі з делегацією Ради Європи вона заявила, що звільнення заручників бойовики блокують уже 14 місяців, а від систематичних репресій потерпають українці і в окупованому Криму. За словами Гаращенко, нині там незаконно утримують понад півсотні людей, переважно це кримські татари. Організатора замовних мітингів затримала співробітники СБУ, житель Львівщини. Збирав людей на акції протесту в Львівській, Рівненській та Київській областях. Вказівки, інструкції та гроші на це отримував від російських спецслужб. Наразі агітатор під вартою, йому закидають посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Напередодні у столиці відбулися обшуки в Київавтодорі та Зеленбуді. Затримали 5 чиновників, яких підозрюють у розтраті мільйонів із бюджетом. За роботою цих комунальних підприємств силовики стежили майже півроку і розкрили цілі злочинні угруповання, повідомляють у мерії. Мовляв, лише на ямковому ремонті за цей час зловмисники привласнили 11 мільйонів гривень. Отримавши кошти на проведення капітальних робіт по ремонту доріг чи будь-яких ямочних робіт, бо ми будемо називати так, зазначені кошти відправляли за фіктивними договорами на підконтрольні собі комерційні структури. Гроші оберталися в готівку. Роботи, які за документами виконувалися комерційними структурами, фактично виконувалися силами і засобами комунальних підприємств. А жителі села Гельм'язів на Черкащині через місцеву дорогу доведені до відчаю. Ділянка траси обласного значення проходить через весь населений пункт і зараз більше нагадує поверхню місяця. Вся в дірках, подекуди асфальту взагалі немає. Тож жителі вимагають у місцевої влади негайно розпочати ремонт. Ось так жителі Гельм'язова щодня випробовують свої автомобілі на нерви та міцність. Це ділянка дороги Софіївка-Драбів. Її стан шляховики визначають як ямковість. Місцеві ж вважають дорогою в пекло. Класно. Лучше, ніж везде, я думаю, так? Да? Хай в Києві собі аби такі під парламентом зробили дорогу. Будинок Людмили Петько поряд із трасою, яка вже не один десяток років не бачила капітального ремонту. Час від часу ями латали, але тепер, схоже, забули навіть про них. Колись той рік беушним асфальтом заасфальтували. Його хватило на місяць і на тому кончилось. Тепер їздять уже під самим двором. Чоловік приїхав, у мене чоловік в АТО, приїхав, поклав бордюри. На другий день прибігли до мене сільської ради і сказали, прийміть, бо нема куди їздити. У сільраді кажуть, повноцінно відремонтувати дорогу не можуть. Вона на балансі обласного автодору. Люди не раз засипали вибоїни будівельним сміттям, але користі від цього ніякої. Сільський голова показує переписку із шляховиками. У ній лише обіцянки. Вони
Обіцяли, ви бачите, що нас включать до ремонту робіт у 2017 році. Нам обіцянки постійно були то початок вересня, то кінець вересень, то жовтень, то погодні умови. У службі автомобільних доріг нічого конкретного відповісти не можуть. Мовляв, цьогоріч витратили на ремонти понад 300 мільйонів гривень. І практично все пішло на траси державного значення. Щоб привести до ладу дорогу в Гельм'язові, потрібна капітальна реконструкція. Для даної ділянки дороги необхідне підсилення основи і таким чином влаштування нового шару покриття. Ми сподівалися, що будуть надходження коштів і збільшення нашого фінансування, і сподівалися все-таки виконати першочергові ремонтні роботи. Як і місцевим жителям, в облавтодорі нам теж пообіцяли, внесуть ділянку у Гельм'язові до плану ремонту, але на наступний рік. І то за умови, що фінансування збільшиться. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Запорізькій області спалах кору. Хворих більше, ніж на щодня. Інфекція вже вклала на лікарняні ліжка близько сотні людей. Майже третина з них учні Кошугумської школи. Напередодні там захворіло ще двоє дітей. Учні Кошугумської школи «Інтелект» зараз на канікулах. Тут припинили навчання через спалах кору. Минулого тижня в школі захворіло 14 дітей. Першою занедужила вчителька початкових класів. Від неї заразилися учні. Нині зафіксовано вже 37 випадків. В основному заболіли 80% тих, хто не привитий, или привитий тільки один раз, є вакцинація, не три вакцинації. До списку хворих додалися ще два педагоги. Таким чином в нас захворіла вчителька початкових класів, друга це, яка також спочатку лікувала ангіну. А потім вже вияснилося, що це кір, коли вже вона висипала і була направлена в інфекційну лікарню. Те ж саме і по вчителю англійської мови. У школі ще досі навіть у порожніх класах проводять санітарні заходи. На даний момент ми також проводимо хлорний режим по школі, провітрювання. У нас іде кварцування всіх класів. Загалом по області на кір захворіло близько сотні людей. Такий підйом заболіваємості об'ясняється тим, що корь – це висококонтагіозне заболівання з практично 100% восприємчивістю організму, у якого немає імунітету, при тісному контакті з інфекційним началом. Імунітет, напомню, він формується або путем прививок, або після перенесеного заболівання. Заняття в Кошугумській школі мали початися 27 листопада, але за наполяганням медиків канікули продовжать ще на тиждень. За цей час всі учні і вчителі пройдуть медогляд в поліклініці, а тим, у кого немає щеплення від кору, його обов'язково зроблять. Макта Кривя, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. 5,5 тисяч кілометрів на каяку самотужки подолав 60-річний канадець. Рівно за півроку Марк Фурман перетнув Європу річковими шляхами, плив з Осло до Афін. Все заради доброї справи. Дорогою Марк зупинявся та роздавав гроші людям, які робили добрі вчинки для своєї громади. Кошти йому надали благодійники. Мені було так самотньо. Дуже часто я пропливав через великі міста і думав, чи бачить мене хтось, чи комусь не байдуже. Це ж так само, як і в суспільстві. Є багато тихих людей, які роблять гарні речі для інших, але ніхто цього не бачить і не визнає. А у Південній Кореї побудували нову високошвидкісну залізничну лінію спеціально до зимової олімпіади. Вона тягтиметься майже через усю країну, від заходу на схід, пролягатиме через П'єнчхан, місто, де відбудуться змагання. Лінії курсуватимуть 8 поїздів. Під час Олімпійських ігор вони щодня здійснюватимуть півсотні поїздів. Залізниця почне працювати вже у кінці грудня, за місяць до Олімпіади. У небі над Аляскою запалало зелене полярне сяйво. Захопливе видовище зафіксувала камера спостереження в місті Анкоридж. За словами очевидців, яскраві вогні можна було спостерігати з будь-якого куточку штату. Небо сяяло аж до самого світанку. Полярні вогні утворюються у верхніх шарах атмосфери, коли туди потрапляють електрично заряджені частинки із космосу. Я бажаю вам приємного і бадьорого ранку і побачимось рівно о 8.